Поки Порошенко готується до свого першого президентського візиту за кордон до Варшави, де має зустрітися одразу з польським і американським президентами, росіяни заявили, в Москві на нового президента України не чекають, хоча Порошенко туди і не збирався. І зазначили умову, за якою той може налагодити стосунки з Кремлем. Це припинити антитерористичну операцію на сході України. По дипломатичним каналам або яким-то другим вопрос о визите в Россию Порошенко не рассматривается, не обсуждается.